прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. В Одесі відзначають День Соборності України. Це свято для кожного з нас. Це свято соборності, це свято об'єднання нашої славної України. Виставка «Українське військо 1917-1921» відкрилася в історико-краєзнавчому музеї. Такі виставки дуже навіть було б корисно використовувати на уроках історії, щоб учням наочно показувати і зацікавити їхню увагу. В Одесі відзначають День Соборності України. На Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку де Ришельє зібралися люди, аби створити живий ланцюг як символ об'єднання у 1919 році Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ми кожного року, окрім ланцюга, придумуємо щось нове і цікаве. Цього року у нас буде велике серце живе, яке створять військові курсанти, да, з військової академії і не тільки. І це буде дійсно класно, тому що оце серце, воно буде символізувати любов до України. Ми спробуємо зробити ефект серцебиття і потім зробимо ще більше величезний ланцюг, тому що я думаю, що десь буде чоловік 400-500. Отак от у нас має бути дуже красиво. Для нас це велике свято. Україна повинна бути єдина. Це зараз ми живемо в часі, коли українські території частково окуповані, Крим повністю окупований. Ця громадянська позиція кожного українця є надзвичайно важливим. Це наша позиція, що ми хочемо, щоб Україна була єдина. Вечір дуже такий чудовий, це приємна несподіванка, що дуже багато залучено курсантів, військових у майбутньому, які планують захищати нашу батьківщину, так, якби, і для них це дуже важливо, щоб вони знали нашу історію. Так, і чому я тут? Для того, щоб і далі підтримувати ту національну ідею, то прагнення до справді незалежності, суверенності держави, так, до боротьби, я, так як це робили наші предки. Так. Одеса приєдналася до всеукраїнської акції «Молитва за Україну». Її приурочили до 101-ї річниці проголошення Акту Злуки, Акту Воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. Як проходила акція та що побажали її учасники Україні – дивіться далі у сюжеті. О 13-й годині біля пам'ятника Івана Франко зібралися люди. Туди, на честь Дня Соборності України, вони принесли квіти. Учасники акції, переодягнені в національне вбрання, заспівали українські народні пісні. На Вкраїні тя чекаю, знай, повертайся до цього віконця. Це свято для кожного з нас, це свято соборності, це свято об'єднання нашої славної України. Після того, як священнослужитель Павло Юристи прочитав молитву, учасники акції з'єднали між собою жовті та блакитні стрічки. На них вони написали побажання Україні та українському народові. Я дуже хочу, щоб в Україні був мир, щоб улыбались діти, щоб світило сонечко, щоб розвивалась наша Україна, щоб ми всі вместе були дружні і, звісно ж, здорові. З праздником вас, дорогі українці! Національна гвардія спільно з народом проводить цей захід. Також тут присутні військовослужбовці, жінки, які присутні також на цьому заході. Підтримує Україну за єдність разом з нашим народом. Ми всі прагнемо до миру. Зараз складний час в нашій Україні, йде війна. І ми як можемо швидше приближаємо той мир. Хто як може, хто веде переговори, хто пише закони і приймає їх, а ми можемо допомагати, волонтерити, своїми податками фінансувати армію. І ми запросили сьогодні всіх помолитися за Україну, бо молитва вона об'єднує і молитва має велику силу.
Загалом акція «Молитва за Україну» тривала годину. За словами її учасників, їх було близько 100. Співробітників поліції на заході не було. Ксенія Процепова, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, подібні акції відбувалися також у Миколаєві, Тернополі, Кропивницькому, Ужгороді та інших містах України. Загалом у 22 населених пунктах України. Зранку в рамках святкування Дня Соборності відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. За повідомленням правоохоронців, в заході взяли участь більше 100 людей. Подробиці далі у сюжеті. Покладання квітів у парку Шевченка розпочалося о 10-й годині ранку. Зокрема, у заході взяли участь військовослужбовці, духовенство та громадськість. Лілія Грачулевич кожного року відвідує заходи на честь Дня Соборності України. Як другий день народження, да? це день, коли Україна знов стала єдиною, знов стала такою великою, могутньою, неподільною державою. І як на мене, то для кожної людини, для кожного щирого українця сьогоднішній день має бути дуже важливим. Саме головне – себе в душі відчувати цю соборність, єдність. Єпископ Української православної церкви Павло розповів, чому для нього важливий цей день. Наші кращі сини і дочки, захищаючи нашу землю на сході України, віддаючи і своє життя за наш з вами спокій, теж утверджують і підтверджують ці свободоправні акти, які були підписані 101 рік назад, якими ми мотивуємо своє життя і сьогодні. Юлія Цух, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Одна людина померла внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася минулої ночі на розі вулиць Катеринівської та Троїцької. Про це повідомила речниця Нацполіції Одеської області Любов Гордієвська. На екранах ви бачите місце події. Зіткнулися автомобілі Porsche Cayenne та ВАЗ-2115. Я мала місце на розі вулиць Катеринівська та Троїцька, де сталося зіткнення автомобілів Porsche Cayenne та ВАЗ-2115. Вказані події правоохоронці наразі кваліфікують за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. В рамках розпочатого кримінального провадження встановлюються усі обставини цієї події. Наслідок аварії водій ВАЗу загинув на місці. Четверо пасажирів його автівки були ушпиталені. Троє до Одеської міської клінічної лікарні номер 11 та один до обласної лікарні. У нас обратились в півтори ночі 3 чоловіка, із них один госпіталізований, двоє ушли амбулаторно домой. Госпіталізований пацієнт в челюстно-зубову хірургію з переломом нижньої челюсті, з рваною раною лиця. Пацієнти, які ушли домой, у них ушиб, травма века глаза і, в принципі, вони амбулаторні. Потом 3 часа ночи к нам обратился пациент, водитель второй машины, тоже амбулаторное лечение, там ушиба. Пацієнти з переламом щелепи після того, як зранку пройшов обстеження, висловив бажання лікуватися амбулаторно вдома. У пацієнта двосторонній перелом нижньої челюсті і множественні рани лиця. Больному була в повному об'ємі оказана допомога. Отломки челюсті нижньої були мобілізовані, рани всі були обработані. Сегодня с утра он сделал контрольные рентгенологические снимки. Состояние перелома удовлетворительное, отломки стоят правильно. Больной от стационарного лечения отказался и будет выписан. Четвертого пасажира ВАЗу оглянули медики та через незначні, за їх словами, травми виписали на амбулаторне лікування. Таку інформацію кореспондентам Суспільного повідомили в обласній клінічній лікарні. Наразі наші кореспонденти намагаються отримати коментарі водія Porsche Cayenne щодо ситуації. Екс-очільник Нацполіції Одещини Дмитро Головін оскаржить заставу у 525 тисяч гривень, яку йому обрав Вищий антикорупційний суд. Апеляцію подали 17 січня. Про це кореспондентам Суспільного розповів адвокат Головіна Микола Стоянов. В апеляційному суді прохатимуть, аби до Головіна не застосовували жодного запобіжного заходу, розповів адвокат.
Зауважив, сторона захисту вважає підозру у розкраданні партії цигарок Головіним необґрунтованою, а ризики порушення запобіжних заходів – відсутніми. Вважаємо, що рішення є незаконним та необґрунтованим, внаслідок того, що підозра Дмитра Валерійовича є необґрунтованою. До цього засідання було звернення Національного антикорупційного бюро до керівника САП, тобто до Холодницького пана, з приводу продовження строків досудового розслідування до 12 місяців, тобто до кінця липня 2020 року. Назар Іванович Холодницький частково задовольнив таке клопотання і вважає, що достатньо буде для завершення справи ще 3, а не 6 місяців. Тому, відповідно, завершення досудового розслідування в нас обмежено строки завершення досудового розслідування кінцем квітня цього року. Нагадаємо, 17 січня Дмитру Головіну скасували нічний домашній арешт. Вищий антикорупційний суд змінив запобіжний захід на заставу у розмірі 525 тисяч гривень. Таким чином, частково було задовільнено клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Нагадаємо, колишнього начальника головного управління Нацполіції в Одеській області Дмитра Головіна підозрюють в розкраданні партії цигарок на суму 50 мільйонів гривень, які були речовим доказом у кримінальному провадженні. За версією правоохоронців, він разом з його заступником Костянтином Гейко у 2017 році продав 7 контейнерів цигарок, які проходили по одній зі справ речовими доказами. Головіна затримали в Одесі 25 липня 2019 року. У Суворовському районі Одеси закрили аптеку, працівників якої підозрюють у незаконній торгівлі ліками. За інформацією прес-служби Головного управління Нацполіції в Одеській області, фармацевтичний заклад працював без ліцензії. З приміщення аптеки правоохоронці вилучили ліки на суму більше 100 тисяч гривень. З аптеки, яка функціонувала без відповідної ліцензії на роздрібну торгівлю лікарськими засобами, працівниками поліції було вилучено медичних препаратів на суму більш 100 тисяч гривень. Дану аптеку було встановлено працівниками управління протидії наркозлочинності з співробітниками Суворовського відділу поліції. Відносно керівника аптеки було складено адміністративний протокол за частиною першої статті 164 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментар керівника аптеки або його адвоката щодо ситуації. Українське військо 1917-1921. Під такою назвою відкрили виставку, присвячену подіям Української революції 17-21 років ХХ століття. Організатором став Український інститут національної пам'яті. Аналогічні виставки запрацювали сьогодні у всіх областях України. В Одесі безкоштовно відвідати такий захід можна в історико-краєзнавчому музеї. Наші кореспонденти були присутні на відкритті. Більше подробиць у сюжеті. Експозиція складається з 18 історико-просвітницьких стендів різної тематики. Виставка розповідає про зародження українського війська та відновлення мілітарних традицій нині, розповів Сергій Гуцалюк, представник Українського інституту національної пам'яті. Тут представлені всі роди військ. Всі різні підрозділи, які були в складі збройних формувань Центральної Ради, Української Центральної Ради, військ директорії, періоду гетьманата і навіть повстанські атамани. Одеса знамена цими подіями, бо в Одесі був сформований 10-тисячний корпус, так звана Одеська гайдамацька дивізія, яка зброєю в руках воювала тут на вулицях міста в 1917-18 роках, відстоюючи незалежність України. Олександр був учасником антитерористичної операції у 2014-15 роках. Розповів, чому вважає тему виставки важливою. Була схожа ситуація, ніж та, яка сьогодні. Дуже схожа. Теж ворог йшов зі Сходу, теж була українська державність, останній розвиток, становлення. Тому у нас є своя власна історія війська. Відкриття виставки в Одесі, воно надважливо з точки зору досвіду і роблення висновків із такої геополітичної ситуації. Це важливо з точки зору національно-патріотичного виховання, тому що молодь, вони мають розуміти, що було насправді, що біле, що чорне.
Надія за освітою історикиня. Поділилася, чому зацікавилася експозицією. Події 17-19 років насичені безліч подій. І такі виставки дуже навіть було б корисно використовувати на уроках історії, щоб учням наочно показувати і зацікавити їхню увагу, і щоб про період склалися сталі знання. Відвідати виставку можна щодня, крім п'ятниці, з 10 до 17.00. Виставка «Українське військо» демонструватиметься у Одеському історико-краєзнавчому музеї до 9 лютого. Далі виставку повезуть у Одеську область. Олександра Мельниченко, Євгеній Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!